підприємцям, як діючим, так і стартаперам, які тільки починають свою роботу, зможуть отримати цю допомогу. Так само у нас є хелпери, це ті люди, які аналізують потребу. Так, наприклад, ви молодий підприємець або підприємиця, звернулися до центру підтримки і не знаєте насправді, чим вам допомогти. У вас є хороша ідея. І хелпер допомагає вам виявити вашу потребу, яка потреба у вас наразі існує. Чи вам потрібна допомога юриста, щоб зареєструвати та обрати свою форму правління? Чи вам потрібна допомога з податковою консультацією, яку найкращу форму оподаткування вам обрати? Чи вам потрібна консультація з HR, яким чином вам підібрати команду і хто наразі на початковому етапі вам потрібен? Всі ці консультації надаються в центрі безкоштовно. Друга наша локація – це подієвий майданчик. Це конференц-зала, яка вміщає, я думала, 35, але сьогодні ми втіснилися, зрозуміли, що 42 місця ми маємо для слухачів, і з допомогою цієї конференц-зали ми зможемо розвивати бізнес-освіту як у Полтаві, так і в Полтавській області загалом, оскільки ми запрошуємо завжди на наші заходи усіх стейкхолдерів не лише міста Полтави, а й